На якій стадії перебуває проєкт «Стіна»? Скільки коштує постріл до рапіри? Чи можна з газу зробити студебекер? Яких роботів Ізраїль запускає на кордон? Та що вироблятиме новий турецький завод? Україна торік піднялась на одну сходинку і посіла 34-те місце за витратами на оборону в світі. За оцінками Стокгольмського інституту проблем миру в Сіпрі, ми спрямували за цим напрямком 5,9 мільярдів доларів. Світовими лідерами є США, Китай, Індія, Росія та Великобританія. Цим починаємо блок зброярських новин України за тиждень, що минув. Слідчі ДБР завершили досудове розслідування справи щодо вересневої катастрофи Ан-26 під Чугуєвом. Було оголошено підозри та обрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту колишньому начальнику Харківського національного університету повітряних сил, заступнику командира військової частини А-4104 та заступнику командира тієї ж частини зльотної підготовки. Розслідуванням встановлено, що дані особи допустили неналежну підготовку, затвердження документів щодо умов експлуатації літака, заходів безпеки тощо. Згідно з фінансовою звітністю, чистий дохід держпідприємства «Антонов» за минулий рік склав 7,5 мільярда гривень, а чистий прибуток – 1 мільярд 70 мільйонів. Також Конотопський авіаремонтний завод «Авіакон» та ПАТ «Моторсіч» оприлюднили фінансову звітність, відповідно до якої підприємства стали прибутковими. Чистий дохід «Авіакону» за підсумками 2020 року склав 17,7 мільйона гривень, а витрати на оплату праці впали на 22%. «Моторсіч» за 2020 рік отримали чистий прибуток 0,9 мільярда гривень, що на 14% вище за попередній рік. Собівартість реалізованої продукції склала 7,1 мільярда гривень, а витрати на оплату праці впали на 13%. Парк вертолітної ескадрильї бригади транспортної авіації поповнив Мі-8 МСБ-В. Він пройшов комплексний ремонт та модернізацію, отримавши нові двигуни, навігаційне і радіолокаційне обладнання та засоби зв'язку. Окрім цього, спільно з фахівцями «Моторсіч» проведено випробування вертольоту Мі-8 МСБ-В, оснащеного некерованими ракетами типу С-13, дальність ураження яких з горизонтального польоту та пікірування складає 4,5 кілометри. Військово-морські сили України розпочали ремонт кораблів за новими переговорними процедурами. Відповідно до тендеру, Миколаївський суднобудівний завод ремонтуватиме артилерійський катер проєкту 1400М «Скадовськ». Зазначимо, переговорна процедура передбачає, що пропозиції учасників є закритими і не оприлюднюються. А також замовником вивчаються пропозиції від різних підприємств на виконання заданої роботи та конкурсний вибір переможця. Артилеристи 30-ї механізованої бригади провели на Рівненському полігоні випробування 100-мм пострілів УОФ-12 до гармати МТ-12 «Рапіра». Загалом було здійснено 16 пострілів у різних режимах роботи підривника. Кожен із пострілів спрацював штатно та відповідає заявленим технічним характеристикам. Нагадаємо, відновлені боєприпаси Міноборони придбало у компанії Czech Defense Systems по 25,981 тисячна гривень. У снарядах замінили пороховмісні елементи та підривачі. Військовою контррозвідкою СБУ на гарячому під час одержання першої частини хабаря затримали керівника регіональної філії оборонного концерну. За $1 мільйон він обіцяв передати бізнес-структурі земельну ділянку в центрі Одеси. Разом з цим колишнього заступника гендиректора Державного оборонного концерну викрито на корупції. Високопосадовець організував розкрадання оптичних прицілів для збуту їх третім особам, чим завдав збитки державі на суму понад 500 тисяч гривень. Наразі усім особам оголошено про підозри. Вартість проєкту «Стіна» знизилася до 2,5 мільярдів у порівнянні з прогнозованими 4. Про це повідомив голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко. Цього року на інженерно-технічне облаштування кордону з Росією витратять 338 мільйонів гривень. На сьогоднішній день вже зроблено близько 400 кілометрів протитанкового рову, 330 кілометрів рокадної дороги, 70 кілометрів колючого дроту і 100 кілометрів металевого паркану. Окрім цього, буде створена система відеонагляду, яка включатиме вежі з відеокамерами та тепловізорами. Вже 7 років Сполучені Штати Америки допомагають Україні протистояти російській агресії коштами та інструкторами, технікою і озброєнням, а також іншим обладнанням.
Так само США, як союзники, допомагали Радянському Союзу у Другій світовій війні. Ми знайшли найрізноманітніший парк ленд-лізівської техніки тих часів в Україні і зараз покажемо вам. Двигуни запущені, і ангар наповнюється гуркотом та запахом пального. Після зимової сплячки ці ретромобілі з американською символікою виїздять на весняну траву. За кермом столичні реконструктори і любителі історії. Кілька років тому вони назвалися 701-ю легкою ремонтною ротою. Така військова частина у 40-х справді займалася ремонтом техніки 1-ї піхотної дивізії. Максим Попов каже, в їхньому парку зараз 14 одиниць і розповідає про інші осередки. Американська техніка є в гаражі Януковича, тобто в нас там Студер, там 2 доджа, Форд чи Вілліс, я не знаю, але мені здається, що там Форд. Тобто там 4, є в Запоріжжі, в клубі Фаєтон у Дмитра Позняка, в нього є 2 доджа, в нього є GMC, і скільки там Віллісів, я не знаю, скільки Віллісів. І ще така ж сама колекція, 2 доджа, і Вілліси є в Харкові, в клубах Самаху. Кияни продемонстрували нам 5 одиниць, з яких найупізнаванішим є цей джип з відкритим верхом. Більшість помилково називає його Віллісом, але насправді це Форд, адже складали модель на заводах саме 2 виробників – Вілліс Overland Motors та Ford GPW. В період 1940-45 років джип Вілліс вироблявся у 5 версіях накладом понад 653 тисячі. Одна з цих модифікацій – шестиколісна Вілліс МТ-ТАК лімітована, яка була створена лише у 24 екземплярах. Цей зразок оснащений двигуном ГАЗ М-20, а не рідним. Він би не витримав по 2 100-кілометрових пробіги, реконструкції та інші заходи, які щороку організовують власники. До речі, у приватних колекціях українців таких близько 100. І це враховуючи, що до СРСР за ленд-лізом США передали 52 тисячі одиниць. Програма ленд-лізу – це система, за якою Сполучені Штати Америки частково на безоплатній основі передавали своїм союзникам у Другій світовій війні боєприпаси, техніку, продовольство і стратегічну сировину, включаючи нафтопродукти. Концепція цієї програми надавала президентові владу допомагати будь-якій країні, чия оборона визнавалася життєво важливою для США. Закон про ленд-ліз прийнятий Конгресом США і підписаний президентом Франкліном Рузвельтом 11 березня 1941 року. Основними клієнтами США стали Велика Британія, а також СРСР і країни співдружності. Положення ленд-лізу передбачали, що після війни у випадку зацікавленості американської сторони незруйнована й не втрачена техніка й устаткування повинна бути повернена у США. Стати власником техніки за ленд-лізом реально. До того ж, експерти порадять кілька шляхів на різні гаманці. Найкращим прикладом для роз'яснень є джип Вілліс та Ford GPW. Ми можемо купити мінімальний Вілліс десь 2-3 тисячі доларів, але це що буде? Це буде рама, це буде дуже великий, як то кажуть, колхоз, це великі гроші його відремонтувати і зробити його Віллісом історичним. Друга ціна – це, напевно, десь 7-8, може до 10 тисяч. Це вже більш-менш нормальна машина. І є третя ціна, вона десь, напевно, 25-30 тисяч, але тут ми вже отримуємо повністю відновлений Вілліс на, скажімо так, живих документах, тобто вони пластикові, вони офіційно зареєстровані, там навіть кожний болт і кожна гаєчка, вона оригінальна. Для реконструкторів важлива зовнішня схожість з оригіналом, а не 100% історична. Тож нещодавно кияни викупили репліку розвідувальної машини Scout М3А1. Вітчизняні кулібіни створили її на базі ГАЗ-63. З нею реконструкторам доведеться попрацювати найбільше. Аби максимально нагадувала автентичну машину тих часів, необхідно змінити колеса та фарбування, елементи екстер'єру та інтер'єру, та ще й озброїти аж 3 кулеметами, як було за часів Другої світової війни. Він спочатку був колесний, вони його протестували, побачили, що він дуже добре був на дорогі, але, в принципі, коли його загнали на бездоріжжя, він там здався, і тому вони потім вже з часом виробили з гусеничним ходом. І ці машини, вони їх залишили в кавалерістах, в піхотинцях, але основна маса, вона поїхала по ленд-лізу до Радянського Союзу.
У 1938-44 роках таких розвідників Скаут М3А1 було зібрано майже 21 тисячу. З 4 модифікацій найбільш обмеженою була дизельна версія A1E1, яку зібрали в кількості 100 одиниць. Моделі американці залучали до 5 війн, а тепер вона є зіркою кінострічок та комп'ютерних ігор. Нещодавно цю копію фільмували у проморолику китайської стрілялки. Та найбільшою гордістю 701-ї роти є санітарна машина Dodge WC-54. В Україні така одна. Її не передавали совєтам за ленд-лізом, але саме це авто з 1944 року виконувало завдання у шпиталі Полтавського аеродрому спецпризначення під час операції «Френтік». Внаслідок бомбардувань німців машина зазнала сильних пошкоджень. Потім її відновили місцеві майстри, але з часом здали на металобрухт. Ми її знайшли, це був кінець 15-го року. В неї було половина кузова, він був обрізаний. Мотор стояв з якогось Мерседеса. Мерседесовська коробка теж стояла дизельна. Вирішили взятися і все ж таки реставрувати цей автомобіль. 5 років ми над ним займалися. Блок двигуна оригінального Dodge WC-54 коштує близько $4000, тому в цій санітарці б'ється серце від ГАЗ-52, а коробка перемикання передач з 53-ки. Решту запчастин, як і цю розкладну сходинку, знайшли у Європі. Вона зараз дуже туга, вона взагалі повинна відкритися, вона розложилася, розклалася. Але вона у нас зроблена, воно нове ще, не розроблено. Того вона просто відкривається отак от. І ось так. І далі відкриваються двері. Вона передбачалася для перевезення 4 поранених на носілках. Вони підвішувалися, це був верхній ряд. І нижній ряд носілки вони розкладувалися. Також тут були лавочки, які ще не доробили. На лавочках можна було перевозити 7 ранених, але ті, які можуть сидіти. Навіть підвісні крапельниці тут автентичні. На пляшках 1941 та 42 роки. Ноші також оригінальні. В реконструкції усі деталі важливі, навіть якщо мова про улюблені напої воїнів США. Американці під час Другої світової війни вони їздили з Кока-Колою і Пепсі-Колою. І дуже часто любили на всі автомобілі вішати спеціальні відкривалки, щоб можна було дуже удобно відкривати Кока-Колу. Тому нам вдалося на eBay купити такі відкривалки. І одна стоїть в санітарній машині, другу ми поставили тут на задньому борту Chevrolet. До речі, обидві вантажівки Chevrolet G7117 і Studebaker US6 створили з радянських машин. Рівень плагіату техніки СРСР тих часів був настільки високий, що зараз досить змінити деякі елементи кузова й колеса, і маємо американця з партії ленд-лізу. Сама крайня машина – це американська копія, яка зроблена під Studer US6. В нашому випадку це, звичайно, ЗІЛ-157, в якому трохи перероблена кабіна і трохи перероблений кузов. Але, в принципі, машина практично один в один, вона схожа на Studebaker. Таке саме можемо сказати про Chevrolet. Використовувалася як в американській армії, так і була передана по ленд-лізу до радянської армії. Ми зробили копію на базі ГАЗ-63. Наприкінці нашої зйомки реконструктори погодились провести невеличкий парад. Проте водіїв вистачило тільки на 4 машини. І це враховуючи мене на Форді GPW. Вони кажуть, до агресії РФ військових ретромобілів Другої світової в Україні було не так багато. На відміну від охочих долучитися до підрозділів реконструкторів. Зараз усе навпаки. Тож запрошують любителів історично-технічної тематики до своїх лав. Військово-повітряні сили США опублікували найрадикальнішу доктрину в історії служби. Згідно з нею, пілот отримає більшу свободу дій без обмеження зайвими правилами. Водночас він має дотримуватись намірів командира місії. Усе це через загрозу російських та китайських засобів РЕП на полі бою. Цим починаємо новини УПК «Планети» за тиждень, що минув.
У Росії в Московській області обікрали музей Збройних сил у парку «Патріот». Всього невідомими викрадено 400 експонатів музею на суму 12 мільйонів рублів. Недостачу виявили під час інвентаризації. Так, з 5 тисяч експонатів, переданих закладу з Центрального музею російської армії у Москві, виявилося лише 4600. Припускається, що до викрадення причетні будівельники, адже експонати були завезені до його відкриття, коли роботи ще не були завершені. Поліцією вже розпочато перевірку цього факту. Американською компанією Northrop Grumman показано новий танковий снаряд М1147. Боєприпас замінить одразу 4 снаряди – М830, М830А1, картечний протипіхотний М1028 та бетонобійний фугасний М908. Удосконалений М1147 MAP має підвищену потужність, забезпечує високу проникаючу здатність і потужну фугасну дію та призначений для ураження піхоти, легкоброньованих цілей, а також для руйнування бетонних армованих укріплень на відстані до 2 кілометрів. До речі, набої калібру 5,7 на 28 мм від бельгійського виробника Fabric National Herstal класифіковано як стандартний патрон НАТО. В Туреччині за 12 місяців побудували новий завод з виробництва вибухових речовин МКІК Берустан вартістю $25 мільйонів. Президент країни Реджеп Таїп Ердоган особисто відкрив підприємство і наголосив, що підприємство може виробляти боєприпаси і зброю всіх калібрів від 5,56 мм до 203 мм. Завод з виробничою потужністю 200 тонн розміщений на площі 4584 квадратних метри. Додамо, озброєння та вибухові боєприпаси виготовлятимуть на 100% турецькій виробничій лінії. Армія США на 3 роки продовжила контракт з Oshkosh Defense на постачання вантажівок FHTV та зробила перше замовлення на $146,8 мільйона. Всього замовлення включає 353 одиниць техніки. Військо Алжиру 5 травня 2021 року отримало партію з 236 вантажних автомобілів Mercedes-Benz, а також автобусів та повнопривідних вантажівок Zetros 2733A і Unimog U4000. Додамо, в Білорусі завершили випробування корпусного шасі МЗКТ 692251 з колісною формулою 6х6, яке використовуватимуть в якості транспортної бази пункту бойового управління колісного варіанту ЗРК БУК МБ-3К. На підприємстві Iveco у Бразилії відбулася передача першої легкої броньованої машини Iveco LMV з колісною формулою 4х4 під бразильським позначенням LMV BR. Авто передали в рамках контракту на 32 машини, укладеному в 2019 році. Решту броньовиків поставлять до початку 2022 року. Додамо, на сьогоднішній день армія Бразилії в попередньому порядку замовила ще 154 таких машини, і їх поставка очікується з 2022 року 2 партіями по 77 одиниць. Армія оборони Ізраїлю на кордоні з сектором Газа розпочала розгортання автоматизованих машин «Ягуар». Таким кроком Цахал планує передати обов'язки з патрулювання кордонів роботам. Цей зразок на 6-колісному шасі зроблено компанією Israel Aerospace Industries. Дрон має 7,62-мм кулемет, камери високої роздільної здатності, потужне освітлення і систему гучного зв'язку з дистанційним управлінням. Крім того, потрапляючи до рук ворога, машина може самознищуватися. Армія Швеції підписала з компанією BAE Systems контракт на $200 мільйонів на придбання 127 всюдиходних машин BVS-10. Всюдиходи мають модульну конструкцію, що дозволяє використовувати різні рішення у залежності від потреб. Перші поставки очікуються у 2022 році, а завершити планують у 2024. Додамо, шведська армія вже використовує BVS-10 та його попередника BV-206. Обидві машини створені для проходження крізь ліси, гори, сніг, болота та подолання водойм. В Індонезії на верфі компанії PT Lundin Industry Invest відбувся спуск на воду дослідного зразка бронекатера проекту X-18 Tank Boat. Майже одразу після спуску катер розпочав ходові випробування. Він є цільнокомпозитним катером довжиною 18,9 метра, завширшки 16,65 метра та призначений для дій на річках і в прибережній зоні морів. Судно має 2 дизельних двигуна потужністю по 1200 кінських сил і здатен розвивати швидкість до 40 вузлів. Дальність плавання до 300 миль на швидкості 30 вузлів і до 450 миль на економічній швидкості 10 вузлів.
ВМС Ізраїлю отримали другий з 4 корвет О-3 проекту Саар-6. Корабель побудовано німецьким суднобудівним об'єднанням ThyssenKrupp Marine Systems та поки немає систем озброєння і радіоелектронного обладнання. Їх повинні встановити в країні приписки. Водночас у Південній Кореї на верфі суднобудівної компанії Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering Co. відбувся спуск на воду 5-го фрегата з керованими ракетами класу Daegu. Введення його в експлуатацію ВМС Республіки Кореї планується на кінець 2022 року. Франція та Єгипет 26 квітня 2021 року підписали новий контракт на поставку Єгипту 30 винищувачів Десу Рафале вартістю 3,95 мільярда євро. Разом з цим було підписано ще 2 контракти з об'єднанням MBDA та Safran Electronics and Defense загальною вартістю 200 мільйонів євро. Вони стосуються закупівлі озброєння для цих літаків. Нагадаємо, в лютому 2015 року Єгипет підписав з Францією перший контракт на закупівлю 24 винищувачів Dassault Rafale вартістю 3,5 мільярда євро і став першим іноземним замовником Рафале. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі, Ютубі військового телебачення та каналі Рада. Дякуємо, що ви з нами.